показываю вам. Вот я щелкаю. Хоть щелкай, хоть пляши, хоть пой. Житель будинку номер 5 на вулиці Центральній у селищі Тепличному Андрій Омельченко каже, у його квартирі, як і у всьому будинку, немає електроенергії третій день поспіль із 10 до 16, 16.30. Холодильники, комп'ютери, нічого ж не працює. Так не тільки в нашому домі, на всьому посілку. В мене, допустимо, холодильник, він з батареї заповнительної, їжа не псується. Але ж не в кожного такі холодильники, це по-перше. А по-друге, ну я розумію, якщо є якась нагальна потреба виключати, то підряд 3 дня я не розумію, чому так. Многі зараз знаходяться. Багато людей зараз працюють дистанційно, в інтернеті. Це природно, нічого в домі не працює. Також 30% населення селища опалює будинки за допомогою електроенергії. І в морозні дні це негативно дається знаки. Я працюю саме в інтернеті, тому мені ця ситуація спричиняє незручності. Я неодноразово в ці дні звертався, до нашого обленерго телефонував. Марат Мустафін каже, у Запоріжжя обленерго йому сказали, що вимикають живлення через те, що триває обрізка дерев. Де саме працюють бригади, не сказали. Жителька будинку номер 7 на вулиці Центральній Ніна Жуган каже, у їхньому будинку електропостачання є. Працює без перебоїв, так? Так, без перебоїв, так. Черговий електромонтер під станції Теплична Микола Петров каже, відключення електроенергії у селищі відбувається згідно з планом. Ми відключаємо, коли приїжджає бригада. Ми відключаємо, коли приїздить бригада. Вона ось працює, можете перевірити. І тоді побачите, що вони працюють. У лісосмузі ось понад автошляхом Донецьк-Запоріжжя. А чому саме треба вимикати електроенергію, коли це роблять? Під напруженням. Під напругою, адже дерева вже підпирають дроти, а під напругою працювати заборонено. Лінії у селище 2. Вимикаю одну, 44-ту. Це все селище, магазини, водопостачання, згідно з графіком вимкнення на місяць. Зокрема, на підстанції Теплична протягом 3 днів – із 10-ї години до 17-ї. Протягом останніх днів за низкою адресу селище Тепличне проходять планові роботи з розчищення траси повітряних ліній електропередачі. Це робиться для того, аби під час негоди, наприклад, сильного вітру, гілки не пошкоджували лінії електропередач, щоб не було нахлестів, які можуть спричинити короткі замикання. Це роботи планові, попередження про них розміщено на нашому сайті. Роботи з ремонту та експлуатації електромереж проводяться цілий рік поспіль, за винятком днів, коли складні погодні умови створюють аварійні ситуації. Обсяг цих робіт надто великий, аби його можна було вкласти лише у ті місяці, коли гарна погода на вулиці. Вони мають відбуватися і взимку. За словами Зорислави Цупренко, сьогодні останній день, коли згідно з цим графіком у селищі вимикали електроенергію. Житель будинку номер 5 на вулиці Центральній Андрій Омельченко розповів телефоном Суспільному, що електропостачання у його будинку увімкнули о 15-й годині. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, новини на Суспільному, Запоріжжя.